вечір. В ефірі програма «Гаряча лінія». Сьогодні гість в студії тимчасово виконуючий обов'язки директора департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Ганна Каськова. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пані Ганна, вже є бюджет цього року обласний, і хотілося б дізнатися, які можливості він відкриває для вас, для галузі освіти? Дякую за запитання, тому що воно сьогодні дуже актуально. Актуально чому? По-перше, ми всі знаємо, що відбулось підвищення мінімальної заробітної плати. Да? І якраз сьогодні ми зайняті тим, що ми робимо розрахунки, наскільки вистачає закладених коштів, кому ми в першу чергу будемо платити. Розумієте, є сьогодні такі тонкощі, наприклад, оплата вчителів буде здійснюватися за рахунок державної субвенції. Оплата інших працівників, тобто які надають якраз в галузі середньої освіти, інших за місцеві бюджети. І це сьогодні від нас вимагає більш детальних підрахунків, я вже не говорю про проплат, більш щільного підходу до цього. І ми сьогодні бачимо вже різницю. Наведу приклад. В будь-якому ПТНЗ сьогодні є викладачі, які профільні предмети викладають для кухарів, там, штукатурів, неважно, да, неважливо. Вони фінансуються з місцевого бюджету. А дехто з державного бюджету. І є різниця сьогодні вже. Тому ми сьогодні спільно з департаментом фінансів ми працюємо над пропозиціями щодо, скажімо, треба вирівняти цю ситуацію, щоб не допустити соціальної напруги. Угу. Да, це перший момент. Другий. Ми бачимо, що дуже інтенсивно йдуть процеси демократизації. Тобто є сьогодні вже 19 територіальних об'єднаних громад. Про це ми окремо поговоримо. А, добре, дякую. Територіальні громади. І підхід сьогодні є – це опорні школи. Ви знаєте, що минулого року багато ми говорили про те, що навчальна освіта, початкова освіта повинна бути біля дитини, тобто є доступність, в першу чергу географічна, а потім дитині дуже важливо більш зорієнтуватися на якісну освіту, на освіту, яка допоможе здобути професію, спеціальність, і тому дуже актуальна сьогодні підтримка опорних шкіл. Ми пропонували збільшити фінансування на ті школи, які визначені опорними. До речі, хочу сказати, що і минулого року, 2016 року, було видано розпорядження голови облдержадміністрації, проведений був конкурс на кращий опорний заклад, і Первомайська ЗОШ, і Новобузька ЗОШ номер 1 надано фінансову допомогу, розумієте, кожній. І я думаю, що ця робота зараз теж буде продовжена, розумієте? І ще у нас є чим пишатися. Цього року ми збільшили, депутати нас підтримали, розмір стипендій голови облдержадміністрації, голови облради. Тобто це 3 студенти професійно-технічних навчальних закладів і 6 вищих навчальних закладів. Це новація, бо це така стипендія вже існувала? Стипендія існувала, але розмір, ну, от, наприклад, був 300 гривень для ПТНЗ, зараз 500. Для вищих був 825, став 1500. Тобто ми їх вивели на рівень збільшеної стипендії до відповідної постанови Кабінету міністрів. І депутати нас повністю підтримали. І хто має право на такі стипендії? Да, до речі, ми будемо виносити положення на затвердження сесії облради, створюється конкурсна комісія, подаються документи, тобто надаються ті студенти, які мають високий рівень знань саме безпосередньо по оцінках це виводиться, а також є й певні здобуття в науці, в спорті, в інших галузях, тобто їх висувають безпосередньо ректорати і студентські органи студентського самоврядування. І оця комісія, яка створюється розпорядженням голови облдержадміністрації, за участю депутатів визначає, хто переможця. Тобто ми технічні виконавці, організатори, а все відбувається колективно, прозоро. Да. Ну, я так розумію, конкурс в цьому плані великий. Дуже великий. Достойний. Кожного року, да, порядка 32-37 конкурсантів, да й журі, до речі, 25-30. Оргкомітет. Тобто ми всі, хто кого подають, висувають навчальні заклади, нікому не відмовляємо. Да, до речі, ще хочеться сказати, що 125 тисяч цього року закладено на заохочення переможців Малої академії наук. Це в основному учні середніх шкіл, інколи це бувають учні ПТНЗ, але це все наші діти з шкіл області,
І вони якраз отримують, скажімо, нашу підтримку. Вперше у нас закладені 360 тисяч на підтримку молодих фахівців, які будуть їхати в сільську місцевість і працювати саме вчителями. То для заохочення, щоб поверталися до села? Для заохочення, так. Да. І якщо постанова Кабінету міністрів нам дає можливість тільки аж у грудні виплачувати цю допомогу, ну так складається кожного року, принаймні, в постанові не написані ці терміни, то ми заклали саме серпень-вересень, щоб на початку своєї роботи молода людина, яка приїжджає у сільську місцевість, змогла отримати ці кошти, змогла якось налаштувати побут, придбати необхідну літературу. А якщо порівнювати з минулим роком, не було взагалі. Це новація. Це новація. І ми, до речі, думаємо, що вона буде мотивуючою для місцевих органів влади, тому що ми в програмі заклали, що пропонуємо не менше тієї суми, яка закладена з обласного бюджету, щоб районна влада теж або ОТГ, об'єднана територіальна громада, вишукувала такі ж не менше тієї суми кошти і підтримувала молодих фахівців. І скільки приблизно на одну людину виходить? Поки це йде по 3 тисячі гривень. Але ж ця сума закладена, розумієте, положення ми ще будемо теж розробляти і все. Тобто головне, зараз ми отримали таку підтримку фінансову, далі все будемо під неї відпрацьовувати. І ще дуже один важливий момент, якого раніше не було. Це цього року з державного бюджету ми отримуємо кошти 744 тисячі і 70 на навчання дітей з особливими освітніми потребами. А про що йдеться? Що це за? Ви знаєте, ми це діти, які потребують сьогодні більшої уваги. Це можуть бути діти на індивідуальній формі навчання, це можуть бути інклюзивні класи. Тобто це обов'язково діти з особливими фізичними, інтелектуальними, психічними особливостями. Тобто статус цієї дитини визначає комісія, це однозначно. Під ці кошти ми розраховуємо, що незабаром отримуємо механізм, розписаний Міністерством освіти, тому що сьогодні потрібно і посади асистентів, вчителів, і потрібна спеціальна і література, і навіть обладнання. Розумієте? Да, є слабочуючі, є слабозорі діти. Тому така підтримка нам дуже потрібна. Але це вперше ми отримали саме по цьому напрямку. Тому ми дуже раді, тому що до того часу ми за рахунок обласного бюджету і місцевих бюджетів підтримували таких дітей. А скажіть, будь ласка, взагалі, як сьогодні справи із доступністю освіти для дітей? Якщо це ви кажете вперше, ну це ж не означає, що дитина взагалі не навчалася? Ні, вона навчалася, так, але зараз ширші можливості. Якщо з вашого дозволу я навіть цифри вам не веду, дивіться, минулому навчальному році 2424 дитини з інвалідністю різних нозологій, 243 в дошкільних закладах, 1153 за денною формою навчання, але 499 – це 5000 дітей за індивідуальною формою навчання. Я розумію, це в цілому по області. Да, це в цілому по області. Розумієте, що виходить, що у нас 490, до речі, в інтернатному закладі, 30 на інклюзивний, 499 і 30 дітей соціалізованих. А 5000 дітей, які ізольовані від спілкування з однолітками. Тому сьогодні у нас в інтернаті номер 3 міста Миколаєва є діти в інвалідних візочках. І, до речі, бюджет заклав майже 3 мільйони на побутову ліфта. Тому сьогодні вони навчаються перший, другий, третій клас. Там, де розташовані навчальні кабінети, є доступність повна для цих дітей. Але в подальшому вони зможуть потрапити до будь-якого профільного кабінету завдяки тому, що буде побудований ліфт. І вже сьогодні роботи розпочаті, розумієте? Да. І от наше завдання сьогодні із цих пів тисячі дітей вивести на навчання в середовище саме з дітьми, там, де за медичними показниками вони можуть бути соціалізовані. Ну, я щойно хотіла запитати, чи можуть такі діти навчатися у звичайних школах і спілкуватися з однолітками? Якщо збережений інтелект і в них є можливість встановлення комунікації, то це можливо, розумієте? Це можливо. Ми колись... І доступність в цьому випадку, чи готові школи приймати дітей на візочках? Ну, дивіться, насамперед у нас не так багато дітей на візочках. Коли ми говоримо доступність, архітектурність,
структурно. В першу чергу ми маємо на увазі дітей на візочках. А у нас же багато дітей, які є вади, і навіть зовнішні це не завжди видно. Uh-huh. Да? Тобто є діти з незбереженим інтелектом або обмеженим інтелектом. Я переконана, що їм в середній школі на сьогодні поки, мабуть, буде складно. Тому тут система інтернатних закладів дуже-дуже сьогодні допомагає. І, до речі, це теж соціалізація, розумієте? Вони все ж таки серед дітей, вони в навчальному процесі. А щодо архітектурних, отут ми намагаємося сьогодні все більше і більше переконувати місцеві органи влади, що треба створювати такі умови. На жаль, ну, якщо б я навіть зараз навела якісь цифри, кожен із батьків, який слухає нас, пригадає ту школу, в яку він приводить дитину. І та проаналізує, чи туалетна кімната відповідає, тому що дитина може, ну, навіть з засобами пересунення, скористатися послугами. Наприклад, та школа, де ми навчаємось, дитина з такими фізичними обмеженнями, так вона не зайде. Не зайде. Да, я пригадую декілька шкіл, коли навіть входиш у цей вестибюль, а там ще 2-3 сходинки. Розумієте? Да. І сьогодні, ви знаєте, і всім здається, що це дуже багато коштів. Якщо багато коштів, ви так думаєте, я всіх запрошую до Чорноморського національного університету. Де сьогодні просто подивилися, що можна частину коридора зробити під нахилом. Тобто не треба встановлювати пандус, треба просто переобладнати частину коридора, убрати ці ж сходинки, все. Подумати, наскільки це дійсно доступно. Навіть до парадного входу приладнали пандус так, що він не змінив оцієї красивої, гарної архітектурної картинки, розумієте? Ну, тобто, за бажання можна зробити. Да, тобто за бажання можна, і якщо це зробити підсумки, скільки це за коштами, то це все реально в рамках бюджетного фінансування. Тому ми сьогодні вважаємо за потрібне нам вести такі переговори з органами місцевої влади, щоб саме наголосити на потребах цих дітей, і ми маємо це задовільнити, розумієте, да. І ще щодо фінансування. Так. Нас депутати підтримали щодо забезпечення сучасною комп'ютерною технікою Інституту післядипломної освіти. Це дуже актуально. Це сьогодні той заклад, де наші вчителі з усієї області підвищують кваліфікацію. Але навчатися за старими програмами, на застарілих комп'ютерах, ну, і говорити про сучасну освіту. Так, да, і тим паче, що сьогодні дуже актуально говорити про медіа-освіту, от, то якраз тут ми сьогодні, ну, ми сподіваємося, що цього року нам вдасться це зробити і допомогти. І мені хочеться наголосити на тому, що там використовуються сьогодні вже технології новітні, і не тільки в тому, що вони тестують на вході в групу і на виході після курсів, а вони навчають. І сьогодні саме на сайті інституту дуже багато є рекомендацій з будь-якого напрямку, з якими і будь-яких ситуацій, з якими можуть стикнутися освітяни. Тому це дуже актуально, корисно, і хочеться подякувати депутатам, що вони нас підтримали саме в цих напрямках, в цих діях. Дивіться, останнім часом ми багато говоримо про створення об'єднаних територіальних громад. Угу. Власне, цей процес, коли він вже завершений, так, він відкриває додаткові можливості для вашої галузі також. Це зовсім інше фінансування, але це зовсім інша система навчання, угу, освіти. Які зміни передбачаються? І ще що я хотіла спитати в цьому контексті. Дивіться, ну, різниця між школою сільською і міською, ну, візьмемо так, обласний, да, центр, да, вона суттєва. Чи допоможе ця реформа децентралізації підвищити рівень освіти і матеріально-технічну базу в тих закладах в районах? Да, ви знаєте, сьогодні сільська школа, особливо малокомплектна школа, вона така високозатратна, в деяких школах виходило навіть по 43 тисячі на одного учня, в той час, коли в місті там 25-30 на рік, розумієте, да? Uh-huh. Скільки учнів у нас за індивідуальною формою навчання, тому що, наприклад, в 6-7 класі один учень. Якщо з ним всі вчителі займаються за індивідуальною формою навчання, вони всі повинні бути переможцями олімпіад. Ну, так. Ми дивимося статистику з малокомплектних шкіл, діти майже нікуди не вступають далі навчитися. Ну, тобто ситуація в цьому є дуже тривожна така, розумієте? І сьогодні територіальні громади будуть оптимізувати кошти, які вони будуть отримувати, саме на розв'язання соціальної сфери в цілому.
Ну, от сьогодні, наприклад, можна зробити навчальний комплекс і дитячий садочок, і школа. Ми економимо. Оптимізувати роботу. Да. І саме оптимізувати кошти. Не самоціль оптимізація мережі. Ні. Надання освітніх послуг будь-кому, хоч дорослій людині, хоч дитині, це те, що захищено Конституцією і Законом про освіту. І територіальна громада має цього дотримуватися цих норм закону. Але в якому вигляді, в якій формі, як це буде називатися, навчальний комплекс, чи це школа, чи це буде навчатися початкова школа і середня, а в старшу в опорну школу, це вже буде вибирати громада. А громада – це батьки в першу чергу. Тому ми сподіваємося, що якраз територіальні громади будуть націлені на більш високу ефективність роботи навчальних закладів, зокрема школи. І під це буде направлено фінансування, під цю мету буде створена саме система управління освіти. І тут, мабуть, я сподіваюся, вони не загублять позашкільну освіту. Тому що розвивати творчі здібності дітей, ну, це обов'язково, це взагалі завдання нашого суспільства зараз. І сьогодні йде проводиться семінар з керівниками територіальних громад. І оці всі позиції я перед ними проговорила, і на сьогодні я бачу підтримку, бажання цим займатися. А в нашій особі працівників департаменту вони знайдуть якраз методичну організаційну допомогу у встановленні у цієї системи управління освітою в своїй громаді. Ну, тим не менш, багато людей побоюються, що, ну, знаєте, як то кажуть, немає школи, немає села. І коли йдеться про те, щоб закрити якусь малокомплектну школу, яка, ну, з одного боку так, вона не несе того навантаження, яке має нести, а з іншого боку, ну, начебто вона і потрібна, як кажуть люди. І як тут довести людям, що треба оптимізувати? Дивіться, от у нас сьогодні 15 шкіл не закриті, але в них немає жодного учня в області, вони не функціонують. Розумієте? В той же час у нас сьогодні є звернення з Наманівського району, де є вже в першому класі 6 учнів, і у нас просять допомоги і консультації, щоб відкрити початкову школу. Тобто це гнучкий механізм під демографічну ситуацію і можливості саме району. А в територіальній громаді такий механізм прямо от поруч. Тут не треба виходити на сесію районної ради. Тут є, принаймні, хоч не відділ, так спеціалісти по питаннях освіти. І ми сподіваємося, що майже там тиждень, дай вони призначать таких спеціалістів. Треба ж все ж таки, щоб був фаховий підхід у всьому, да? От, а не просто, так сказати, людина, яка далека від освіти, буде зараз управляти цим процесом. І я сподіваюся, що ми навпаки зробимо оці комплекси, ці навчальні заклади, які будуть адекватні запитам в цій громаді. А не взагалі яка структура є, ну от як це прийнято, наприклад, да? Або які складнощі. От, тому ми сьогодні вивчаємо це питання, бачимо, де це відбувається, і ну, я вірю в це, я оптиміст. Я вірю, що нам вдасться переконати, сказати, і батьків, і керівників. Я сьогодні дуже просила, щоб цей процес був прозорий, був відкритий, спільно з батьками. Ну, інакше ми програли. Чи було тоді якісь маніпуляції в цьому випадку? Так, в жодному разі, так. Да. Ви ж розумієте, що дитина повинна здобути освіту. Це вона якісну освіту. Так, да, я друге хотіла сказати. Да. Потім дитина повинна пройти етап ЗНО. А це юридична назва, це документи, це все. Да? Воно повинно відповідати тій системі, яка в цілому в державі. Іначе потім вона нікуди не поступить. Потім вона повинна при цьому мати якісну освіту. Є критерії, якщо в неї в атестації майже всі по 200 балів, а ЗНО здає 160-165, ми тоді говоримо, як фахівці по вертикалі, щось тут у вас не так з якістю. Тоді ми підходимо до питання атестації персоналу якості. Тому тут є питання, які залишаються фаховими по вертикалі, і ми як експерти маємо рекомендувати, наполегливо рекомендувати якісь моменти. Законодавство треба забезпечувати навіть територіальним громадам. Ну, тут постає ще питання, як діставатися дітям до шкіл, шкільні автобуси. Да, ви знаєте, ситуація в цьому плані? Це дуже цікаво, тому що минулого року у нас придбано 27 автобусів, і на сьогодні дітей доставляють 245 автобусів по області.
Тобто сьогодні, ну, є приклади, коли діти вже о 7 ранку стоять, чекають автобусу, так складені маршрути, така відстань. Да? Але сьогодні 100% підвозяться діти. І за кошти, які були закладені ще в 2016 році, зараз іде тендерна процедура закупівлі, ще 5 автобусів. За кошти є під 5 автобусів. До речі, за рекомендаціями сесії комісії постійних депутатських, ці автобуси будемо розподіляти за погодженням з депутатами. Профільною комісією нашою з питань освіти, депутатською комісією по фінансам, але погоджено з депутатами. Це поліпшить ще ситуацію в 5 районах, розумієте? Да, тому якраз сьогодні і будуть складені маршрути цих шкільних автобусів представників об'єднаних територіальних громад з відділом освіти, так, щоб діти могли дістатися до якісної освітньої послуги, тобто до тих шкіл, де вони якраз можуть здобути відповідну освіту. У мене ще таке запитання. Ми вже, ну, певним чином поговорили про це, але хотілося б, ну, трохи докладніше. Як сьогодні взагалі, не так, наскільки охоче сьогодні взагалі випускники профільних вишів повертаються до села і працюють в таких, чи є брак спеціалістів? Є певний брак спеціалістів і за окремими спеціальностями. Але ви знаєте, я б сьогодні сказала, ну, от, наприклад, у нас, ми проаналізували, і не, це не для ефіру якраз, а для зустрічі з представниками територіальних громад, от, проаналізувала, у нас сьогодні і взагалі по інших питаннях не вистачає 75 вчителів. В першу чергу, це по області, да? Це вчителів англійської мови. Я так подумала, що це... Плюс біологія, хімія, да, трішечки початкових класів і ще з питань праці, да, трудове навчання. Але я хочу сказати, що є у нас цифри, не буду її оголошувати, де у нас працює певна кількість пенсіонерів. Ну, ми не можемо людині, яка на пенсії, при цьому якісно працює, сказати, звільніть, будь ласка, місце і так далі. Да? Але ми знаємо, що є ситуації, де, може, треба було б уже людині і подякувати і порекомендувати піти на відпочинок. Але ж ми ж не можемо сьогодні привезти туди молоду людину. Тому оця цифра 70 – це факт по вакансіях, а не відображення реальної потреби. Да, розумієте? Тому сьогодні брак, це, до речі, я по педагогам, тому що ми як замовники департаменту освіти. Але ж ми ще відслідковуємо ситуацію по кваліфікованим робітникам. Це професійно-технічні навчальні заклади. Розумієте, сьогодні ми ще не маємо закону, оновленого про професійну освіту, і там буде якраз таке поняття, як регіональне замовлення. А оце регіональне замовлення ми маємо спільно з роботодавцями сформувати на рівні області. Ми сьогодні збираємо з центром зайнятості, обласним центром зайнятості, і будемо таке формувати регіональне замовлення. І сьогодні дехто з роботодавців вже нам висловлюють побажання по тих чи інших професіях випуск фахівців, а у нас навіть немає ліцензій по тих професіях. Тому ми маємо перебудувати роботу або працелицензувати там, де є сьогодні потреба в працевлаштуванні. Тому, коли ми говоримо про брак спеціалістів, то маємо на увазі не тільки з вищою освітою, а ще й з кваліфікованими робітниками. І це окреме питання, воно потребує, ну, більш глибокого вивчення. Ну, власне, для заохочення ви вже заклали гроші, будемо сподіватися, що тут, розумієте, що у нас, да, що цікаво, що у нас цього року, 2017 року, ПДНЗ, які розташовані в місті Миколаєві, фінансуються з міського бюджету. І, знову ж таки, підтримка була депутатів міської ради минулого року і цього року, що збережена мережа, а з обласного всі інші. І не були зменшені ті цифри, які ми надавали пропозиції до фінансування. Тобто всі сьогодні усвідомлюють, що робітничі кадри треба готувати. А от тепер ми розуміли департамент освіти з керівниками професійно-технічних навчальних закладів, розуміємо, що нам треба перебудовувати свою роботу так, щоб все ж таки випуск був більше відповідний регіональним потребам. Тобто це треба працювати вже безпосередньо з вищими навчальними закладами? Ні, це з управлінням економіки, тому що вони нам дали перелік тих професій і спеціальностей, які сьогодні потребують гостра, соцзахистом, тому що вони відслідковують питання трудової міграції, взагалі пропозиції трудових сил, і з центром зайнятості. Да, тому ми виходимо на регіональне замовлення на рівні професійно-технічних навчальних закладів. А по вишам ми не маємо поки механізму, і ми, знову ж таки,
співпрацюємо з вишами, ну, як то кажуть, сьогодні в режимі ручного управління. Ну, а фахівці, яких сьогодні готують миколаївські виші, вони відповідають потребі? Чи у нас так, популярна професія, давайте навчати? Ні, ми проводили дуже активно раніше круглі столи з роботодавцями, останнім часом менше. Поясню чому. Тому що проблеми звучать щороку одні ті ж самі. Конкретний роботодавець хоче певний перелік навиків, навичок. Його не цікавить, що є державний стандарт в країні. От мені треба саме таким чином. І ми пояснюємо, що ну, завжди випускник ніколи не задовольняв 100% потребам роботодавців. Колись якийсь період він все одне вникав. 10 років досвіду. Да, вникав в цю ситуацію і так далі. Розумієте? Тому ми сьогодні бачимо ну, дуже таку спільну, тісну співпрацю по IT-технологіям. Це у всіх вишах. Ми бачимо в аграрному університеті з Обленерго, з господарствами, да, господарствами аграрними. І ми бачимо по економіці. Да? І там тоді випускник більш готовий до працевлаштування. Ну, що ж, будемо на цьому ставити крапку в нашій освітній питань бесіді. Питань багато, да? Так, питань дуже багато, але, на жаль, час наш вже вичерпано. Я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за кваліфіковані відповіді. На все добре вам. Дякую, да, дякую.